Національний виробник дитячого харчування. Кінотеатр «Правда кіно» – це кінокомплекс, новітні технології. «Правда кіно» – це піцерія на першому поверсі, на другому – коктейльний бар і суши-бар «Тако». Для батьків «Правда кіно» – спеціальна пропозиція – ігрова кімната. Тепер вам не варто задаватися питанням, де залишити малюка на час перегляду сеансу. Також «Правда кіно» ви можете провести день народження вашої дитини з веселими клоунами, героями мультфільмів, іграми, вікторинами і, звичайно ж, святковими. Святковим пригощанням. Кінотеатр «Правда кіно» – центр сімейного дозвілля. Только в «Правда кино» 23 апреля в 19.00. Творческий вечер актера и музыканта Алексея Горбунова. В программе акустический концерт Алексея Горбунова, автограф и фотосессия актера. Демонстрация биографического фильма «Человек, у которого было». Незаангажированный взгляд на незаурядного артиста. Мне не стыдно за мат. Это единственные честные слова, которые остались у людей в 21 веке. Открыта предварительная продажа пригласительных. Цена билета до 10 апреля от 100 гривен. С 11 апреля 150 гривен. Доброго дня! Вітаю вас із початком найсімейнішої програми «Мій малюк» з Тетяною Прохоровою. Генеральний спонсор нашої програми – торговельна марка «Злагода», медіапартнер, кінотеатр «Правда кіно». Ми знаходимося в ресторані «Горець», що на набережні Леніна, 37Д. Отже, починаємо програму. Ревнощі між дітьми – не рідкість навіть в найблагополучніших і дружніх родинах. Нерідко страждають старші діти. До народження наступного малюка вони були улюбленцями, весь світ належав їм. Мама, тато, бабусі й дідусі любили лише їх. Але народжується молодша дитина. І замість очікуваного друга маля отримує суперника в боротьбі за батьківську любов. Далі ми поговоримо про відносини між дітьми. Приймаючи рішення про народження ще однієї дитини, батьки впевнені, що між малюками не буде місця сваркам та конфліктам. Але не завжди буває так, як хочеться. Як же виховати дружні відносини між братом та сестрою? Прежде всего, надо готовить старшего братика или сестричку к появлению малыша. Если вы подготовите, расскажете, как будет замечательно, как они будут играться вместе, то гораздо проще будет привыкнуть к тому, что появился еще один член семьи. Психологи рекомендують відповідати на усі питання первістка, разом обирати приданий для майбутнього братика або сестрички, обговорювати можливі імена. Ідеальною різницею між дітьми, на думку фахівців, є 3-4 роки. До цього віку старша дитина вже не так сильно потребує мами і недолік уваги з її боку компенсує за допомогою спілкування в соціумі. У нас у діток різниця 3,5 роки, але я вважаю, що це зовсім не важливо. Яка б різниця не була, дітки будуть любити друг друга, якщо ви будете своїм приміром показувати, як відноситися потрібно до них. Зазвичай в таких сім'ях, де різниця між дітьми 3-4 роки, первісток проявляє по відношенню до маленького батьківські або материнські відчуття. Він із задоволенням возиться з карапузом і поблажливо відноситься до його капризів. Я з сестричкою граю. Ми строїмо замки. Висіться, крутиться, вертеться. Ми любимо сміло смотрити Машу і Медведь. Якщо ж різниця між дітьми менша, ніж 3 роки, батькам потрібно докласти немало зусиль, щоб уникнути конфліктних ситуацій. Старша дитина з цікавістю відноситься до молодшої, але в той же час вона ревнує, відчуває сильний страх, а раптом ви більше її не любите. Тому головне завдання батьків – допомогти старшому маляті адаптуватися до нових умов і виробити правильну схему поведінки.
Поширена помилка більшості батьків – покладати на старшу дитину відповідальність за молодшу. І якщо вона не справляється із завданням – критикувати первістка. Безперечно, просити його про допомогу потрібно. Це розвиває такі якості, як відповідальність, обов'язковість, надійність. Але з іншої сторони, старша дитина починає боятися підвести батьків, розчарувати їх. Це сприяє формуванню напружених стосунків між братом та сестрею. Якщо відносно старшої дитини батьки проявляють надмірну строгість, то з молодшою ситуація протилежна. Їй багато що прощається, від неї менше вимагають. Її завжди виправдовують, посилаючись на вік. На формування характеру старшої дитини це може позначитися негативним чином. Вона може вирости нерішучою, інфантільною. Їй може бути важко адаптуватися до умов життя. Тому необхідно вибудовувати гармонійні стосунки між дітьми. Як старше, так і молодше дитя однаково потребують любові, турботи і уваги. Проявляйте ці відчуття якомога частіше. Обіймайте дітей, цілуйте, говоріть ласкові слова. Ми всі вихідні проводимо разом з дітьми, стараємося виїжджати в ліс, в парк, для того, щоб сім'я була більш сплоченою, щоб дітки разом розуміли, що гратися і дружити гораздо краще, ніж ссоритися. Звісно, бувають в сім'ї ссори, але ссори проходять дуже м'яко. Стоїть Тімі улыбнуться, мирні сльози одразу висихають. Якщо Тимошка не в настроєнні, Міра завжди може підняти йому самочувствие. І не забувайте, що дуже багато чого залежить від атмосфери в сім'ї. Якщо батьки говорять про виникаючі проблеми з повагою один до одного, дітям хочеться наслідувати і діяти в рамках саме такої моделі поведінки. Я дуже мою сестричку люблю. Я о ній буду заботитися. Не брехати, не розповідати небилиці про батьків, не видавати родинних таємниць. У якому віці діти починають контролювати те, що говорять? Обговорюємо це питання з практичним психологом. Тема дитячої брехні турбує кожну матусю. Чому одні мами встали на позицію ні слова, не правди, а інші переконують, що не так, то вже брехня і погана? Лише, мовляв би, треба знати, де і в яких випадках і кому говорити неправду. Ваш ребенок вам соврав. Треба задуматися над тим, на самом деле это ложь или же это нечто другое. Потому что мозг ребенка устроен особенным образом. И очень часто фантазируя, мечтая, думая о чем-то, ребенок создает такие яркие образы, которые он не может отличить от реалий, которые с ним происходят. И эти фантазии ребенка часто служат пищей для размышления нас, взрослых. Какие это фантазии? Это яркие, красочные, радужные образы, либо это какие-то страшные, ужасные, беспокойные сюжеты. Ребенок таким образом показывает то, что его беспокоит, то, что находится у него внутри. Наверное, надо подумать и разобраться, почему же ребенок так говорит. Либо он фантазирует, либо вы его уже наказывали за что-то, и он просто ограждает себя от наказания. Если ребенок врет, ни в коем случае не надо его наказывать, надо задуматься, почему это происходит. Ребенок может врать для того, чтобы привлечь ваше внимание, ведь иногда, забирая ребенка из садика, он говорит: «Ой, я сегодня так хорошо кушал». Хотя на самом деле вы понимаете и знаете, потому что беседовали с воспитателем, что сегодня он как раз кушал плохо и капризничал, и, может быть, что-то не хотел делать. Но почему же он так говорит? А говорит он потому, что хочет привлечь ваше внимание. Наверное, вы давно его не хвалили, и поэтому он таким образом говорит: «Я хороший, скажи мне, что ты меня любишь, скажи, что ты меня принимаешь не за что-то, а просто так, за то, что я у тебя есть». Схоже, в брехні є своє призначення. Нерідко вона відповідає психологічним потребам дитини. Інтерпретуючи світ, діти вчаться розуміти його закономірності і нюанси. Міняючи реальність, вони несвідомо захищають себе від конфліктів і тривожних ситуацій, легше переживають їх, стають спокійнішими і щасливішими. Що ж робити, якщо ребенок врет? Необходимо проанализировать эту ситуацию. Почему так происходит? Ни в коем случае нельзя резко реагировать на детскую ложь. Если ни в коем случае нельзя вырывать признание любыми способами. Если ребенок признался, то обязательно его надо похвалить за его смелость и за то, что он смог так поступить. Ребенок – это зеркало семьи. Если ребенок врет, может быть, и взрослые в семье иногда, либо же часто –
пользуется таким способом поведения. И поэтому ребенок точно так же, копируя взрослых, показывает, как же можно обойти какие-то углы или что-то сгладить, или о чем-то сказать не совершенно правильно, чтобы тебя не выругали, или чтобы восприняли тебя как-то лучше, нежели ты есть на самом деле. Поэтому такт, мудрость и терпение – это самые главные качества, которые необходимы взрослому, чтобы разобраться, почему же ребенок врет. Діти рідко брешуть по якійсь одній причині. Зазвичай це цілий комплекс мотивів. Прагнення уникнути покарання, страх приниження і так далі. Кожному малюку приходиться хоча б один раз збрехати для того, щоб звільнитися від тривоги, почуття страху. І в цьому сенсі немає нічого природнішого, ніж дитяча брехня. Але існують і інші ситуації, в яких батькам потрібно бути дуже уважними і чуйними. Інколи безвинна дитяча фантазія переростає в відведені нею кордон. У тому числі і вікові. І наостанок, якщо вимагаючи правдивості від дитини, самі батьки роблять по-іншому, якщо обман – природній спосіб спілкування в сім'ї, дитя відтворюватиме цю модель стосунків. У нього не буде досвіду побудови стосунків на основі чесності і довіри. Тому ніколи не брешіть самі, щоб не спровокувати дитячу брехню. А зараз традиційно новини від нашого генерального спонсора торговельної марки «Злагода». Сметана торговой марки «Злагода» давно известна и любима жителями Украины. С момента запуска предприятия и по сегодняшний день специалисты торговой марки «Злагода» работают над расширением ассортимента и повышением качества своей продукции. В полной мере это относится и к такому любимому украинцами продукту, как сметана. Не случайно сметана торговой марки «Злагода» входит в число номинантов всеукраинского конкурса «100 кращих товарів Украины». С июля этого года торговая марка «Злагода» начала выпуск сметаны в новых стаканах. Новый формат стакана объемом 200 грамм позволяет порционно и компактно использовать продукт. Благодаря крышке, закрывающей стакан, продукт сохраняет свежесть и качество на протяжении всего срока годности. Сметана – это традиционный украинский продукт, незаменимый в доме каждой хозяйки. Мягкий вкус, полезность для организма, универсальность кулинарного использования, а также удобство порционного потребления делают ее очень популярной среди населения. Вырабатывается сметана жирностью 15,21%. Изготавливается из свежих натуральных сливок, сквашенных чистыми культурами молочнокислых бактерий. Сметана содержит все витамины, которые имеются в молоке, а жирорастворимых витаминов А и Е в несколько раз больше. Употребление сметаны приводит к улучшению обмена веществ, быстрому выведению из организма шлаков, улучшает работу сердечно-сосудистой системы, печени, почек. А зараз в нашій рубриці «Лікар Айболить» ми поговоримо про герпес зостера. Про що це я? Про звичайнісіньку вітрянку. Напевно, більшість батьків впадають в паніку, коли дізнаються, що їх чадо захворіло на вітряну оспу. Що робити? Перш за все, не панікувати, а дивитися наш наступний сюжет. Збудник вітрянки – один з варіантів вірусу герпесу під назвою варіцела зостер. Це один з самих заразливих вірусів в природі. Якщо в колективі захворює хтось один, вірогідність того, що перехворіють всі інші – близько 95%. Правда, це не стосується тих, хто переніс вітрянку раніше. При цьому вірус може перелітати не лише з однієї кімнати в іншу, але і з одного поверху на інший. У мене двоє діток, одному 5 років, другому 2 роки. Ми ще ні разу не боліли вітрянкою. Доктор, скажіть, що це таке? Ну, вітряна оспа, або вітрянка, як його прийнято називати, это острое инфекционное заболевание, которое, конечно, в большинстве случаев заканчивается выздоровлением, но, тем не менее, может же приносить определенные неприятности как здоровью ребенка в результате развития различных осложнений, так и, в общем-то, беспокойство родителей. Кто заражается ветряной оспой наиболее часто? Дети какого возраста? Ветряной оспой зачастую болеют, в общем-то, контингенты разные, возрастные.
Чаще всего это дети любого возраста могут быть, но в последнее время, как и многих детских инфекционных болезней, ветрянка стала проблемой более старшего населения. Часто происходит так, что родители, видя, как болеет их ребенок, а дети чаще болеют легко, думают, что у них тоже все так будет просто и хорошо, и заболевая, конечно, сталкиваются с совершенно другими проблемами. Поэтому ветряная оспа у детей и у подростков или взрослых – это абсолютно разные заболевания с точки зрения их тяжести, течения, видов терапии и подходов к профилактике. Принято считать, что ветрянка лечится зеленкой. Хотелось бы узнать, так ли это на самом деле? Все дело в том, что применение бриллиантовой зелени или зеленки или других красителей имеет больше историческое значение. Это связано с тем, что так ранее отмечали сроки заразности больного, чтобы увидеть новые высыпания. Конечно, мы все прекрасно понимаем, что зеленка не может вылечить ветреную оспу и, к сожалению, не профилактирует никакие ее осложнения. Поэтому с точки зрения сегодняшнего ухода домашнего многих пациентов в этом нет никакой необходимости, потому что допуск в школу или в садик будет решаться по выздоровлению больного. Найчастіше після вітрянки виникає довічний імунітет, але приблизно в одному випадку зі ста відмічається повторне захворювання. В течение какого времени ребенок выздоравливает при ветряной оспе? В среднем заболевание длится около 5 дней. Плюс еще 5 дней от, скажем так, последних симптомов ребенок остается заразным, поэтому в школу, понятно, в коллективы он ходить не может. Если у ребенка очень высокая температура, скажите, какое жаропонижающее в данном случае наиболее подходит? Очень важно, ветрянка – это абсолютное противопоказание или заболевание, при котором ни в коем случае детям нельзя давать аспирин или аспирин, содержащие вещества. Это связано с осложнениями, угрожаемыми для жизни. И второе, нельзя использовать ибупрофен. Это препарат, который очень часто рекомендован для снижения температуры. Он у детей, как и у взрослых, увеличивает и тоже риск осложнений. Поэтому единственным препаратом является парацетамол, который должен быть широко использован именно у больных с ветряной оспой. Я слышала, что существует вакцинация от ветряной оспы. Так ли это на самом деле? Да, вакцинация существует. К сожалению, у нас в стране она не проводится планово. То есть планово, как все обычные прививки, которые вы проводите своим детям в поликлинике. Она является у нас в стране рекомендательной. Вітрянка – це найпоширеніше захворювання, якому можуть піддаватися діти. Набагато складніше буде протікати захворювання, коли їм заражаються вже дорослі люди. У європейських країнах для того, щоб діти перехворіли ще в юному віці вітрянкою, заразливого малюка не ізолюють. Особисто я вважаю, що краще перенести вірус вітрянки в дитинстві, ніж потім все життя хвилюватися, побачивши водяністі прищики на обличчі знайомих. Ще тільки недавно, здавалося б, на світ з'явилося ваше ненаглядне дитя. Ви йому несказанно раді, але час іде, і от ви вже подумуєте про народження ще однієї крихітки. Що ж, бажання гарне, але до цієї події варто підготуватися. Після попередніх пологів для відновлення жіночого організму видалі необхідно не менше 2 років. Далі в нашій рубриці «Я супермама» акушер-гінеколог відповідає на питання, коли ж краще планувати другу вагітність. Поява на світ першої дитини приносить величезну радість. Якщо ви вирішили подарувати своєму первістку братика або сестричку, необхідно підійти до планування своєї другої вагітності також серйозно, як і до першої. Если мама, сразу же отказавшись от грудного вскармливания, забеременеет, то ее организм еще недостаточно готов к вынашиванию последующей беременности. И в течение этой беременности могут возникнуть различные осложнения. Это и угроза прерывания, это и чаще всего анемия, связанная с ослаблением материнского организма предыдущей беременности, родами и кормлением. Поэтому, дорогие мамы, побеспокойтесь о себе и о своем будущем поколении. Если вы кормите ребеночка год грудью, то минимум год вам нужен для того, чтобы оздоровить себя. Выспитесь,
Пополните свой организм запасами витаминов и микроэлементов. Отдохните. Может быть, всей семьей съездите куда-то к морю или в горы, где свежий воздух. Посмотрите на мир. Покажите мир своему малышу. И только потом думайте о том, что ваш организм, ваши физиологические возможности готовы для того, чтобы вынашивать следующего ребенка. Повторна вагітність, звичайно, ускладнюється тим, що у вас уже є перша дитина. І дуже часто досить маленька, про яку також потрібно піклуватися. І якщо вагітна в перший раз жінка може увесь свій час присвячувати собі і майбутній дитині, тому у мами одного або тим більше декількох дітей такої можливості немає. Таким образом, перерив між родами должен составлять не менее 3 лет. Год – примерно год, 9 месяцев – это вынашивание ребенка. Год в среднем – кормление его грудью. И год нужен для того, чтобы мама почувствовала себя просто женщиной, и ее физиологические возможности были готовы к тому, чтобы вынашивать новую беременность. Да и между детками 3-4 года перерыв – это самый оптимальный перерыв. То есть малыш, он не помнит себя без другого ребенка, без своего младшего или старшего брата и сестры. Поэтому между детьми такого возраста, перерыв между которыми 3-4 года, наиболее дружественные и наиболее лояльные отношения. Они всегда будут друзьями, потому что они как для мами і папи, так і друг для друга – це єдине ціле. Після народження своєї першої дитини ви набралися досвіду, багато чого довідалися, по-новому глянули на життя. І це дуже чудово, якщо ви вирішили подарувати життя ще одному малюку. А зараз час нашої постійної соціальної рубрики «Хвилина доброти». Как тебя зовут? Вика. Сколько тебе лет? 11. В какой класс в школе ходишь? 4-й. 4-й, да, пошла? А какие уроки ты в школе учишь? Какие тебе нравятся? Математика, читание, украинская мова, писать. А у тебя есть братики или сестрички? Нету, да? А хотела бы, чтобы были, да? А друзья у тебя есть? А в какие игры вы играете? Мячик, волейбол, футбол, шашки. А скажи, пожалуйста, ты знаешь, что такое волшебник? Не знаешь? Который чудеса делает, знаешь? Вот, как ты думаешь, если бы к тебе пришел волшебник и сказал: «Вика, загадай 3 желания», ты бы что ему загадала? Что бы ты хотела для себя? Вот. Мячик. Угу. Что еще? Куклу. Куколку, да? Что еще? Медвежонка. Медвежонка? Угу. Скажи, пожалуйста, когда тебе грустно, тебя кто может развеселить? Друзья. Друзья, да? Ты задумывалась над тем, кем ты хочешь стать, когда вырастешь? Поваром. Поваром, да? Ты любишь готовить? Или ты не умеешь еще пока? Умею. Умеешь? Нет? А ты на кружки какие-нибудь ходишь? Да? На какой? На балевальную. Так. А еще? На пластилин. На пластилин, да? Лепите. А какие фигурки ты лепила из пластилина? Кордочек. Угу. А еще? Кружочек. Как тебя зовут? Настя. А сколько тебе лет? 7 лет, Настеньке, да? У тебя есть друзья? Да. А ты с ними играешь? У тебя веселые друзья? В прятки ты играешь с друзьями? Да. А в игрушки? Да.
А в куклы? Да. А конструктор, да. Настя, умеешь собирать, да? А сказочки любишь слушать? Кто тебе сказки читает? Витя. Сама попробуешь читать, моя умничка? А мультики любишь смотреть? А кто тебе такие красивые бантики завязал? Кто? Мама? Скажи. Мама. Мама, да? И Мишка у тебя красивый такой костюмчик. Где глазки у Мишки, покажи? Вот. Вот там, где-то там, да, где-то там глазки, носик. Ты косички хочешь научиться плести? Да? Надо тебя поучить. А в утренниках ты участвуешь? Ты танцевать умеешь? Хороводы умеешь водить? Умеешь водить хороводы? А песенки ты поешь с детками? Поешь песенки с детками? Умничка. И танцуешь хорошо ты, да? А стишок ты учила какой-нибудь? Расскажи какой-нибудь стишок. Расскажешь или боишься? Или расскажешь? Нет, не хочешь. Не хочешь рассказывать стишок? Ну вот такая скромная девочка. На цьому програма «Мій малюк» підійшла до завершення. Будьте здорові і щасливі, будьте багаті і в гаманці, і в душі. І пам'ятайте, найголовніша цінність в житті кожної людини – це діти, наші малюки. Нагадую, генеральний спонсор нашої програми – торговельна марка «Злагода». Медіапартнер – кінотеатр «Правда кіно». Ми вдячні ресторану «Горець», що на набережній Леніна 37Д за поміч у створенні програми. До зустрічі! Лагода – національний виробник дитячого харчування. Только в «Правда кіно» 23 апреля в 19.00. Творческий вечер актера и музыканта Алексея Горбунова. В программе акустический концерт Алексея Горбунова, автограф и фотосессия актера. Демонстрация биографического фильма «Человек, у которого было». Незаангажированный взгляд на незаурядного артиста. Мне не стыдно за мат. Это единственные честные слова, которые остались у людей в 21 веке. Открыта предварительная продажа пригласительных. Цена билета до 10 апреля от 100 гривен. С 11 апреля 150 гривен. Шарлен. Мир красоты и искусства. В деловом центре Днепропетровска, в окружении современных офисных зданий, банков и элитных жилых кварталов. Теплая атмосфера и приветливый персонал. Прически, макияж, маникюр, пилинг и массаж. Шарлен. Можно доверить самое главное – свою красоту. Under the sea, when the sardine begins.